можливості проголосувати вдома позбавлені і мешканці анексованого Криму. Там не відкрилася жодна дільниця. Кримчан, які до 20 жовтня подали заявку про зміну місця голосування, а таких, за даними ЦВК, 3,5 тисячі чекають у Херсонській та Запорізькій областях. Там відкрито майже 1900 дільниць. І все ж більшість кримчан не голосуватимуть. Масового виїзду із півострова не планують навіть кримські татари, які тисячами виїжджали в Херсонську область, аби проголосувати на нещодавніх президентських виборах. Люди ризикують не повернутися назад. Спецслужби Росії вигадують причину, аби не впустити людей на півострів. Та все ж дехто наважується виїхати із Криму заради участі в голосуванні.